Як зараз обстановка, як ситуація на Бахмутському напрямку? Війна на Бахмутському напрямку дуже в інтенсивній формі. Ворог оточив місто вже з трьох боків. І намагається підтискати, намагається перерізати фланги. На жаль, йому вдалося перерізати дорогу, яка вела до Слов'янська. Відповідно, той шлях постачання вже перерізаний, звідти противник намагається врухатися в напрямок Хромового Часового Яру. Це єдина дорога сьогодні постачання для Бахмута. І в нашому керунку, де ми працюємо, на півдні Бахмута, ворог намагається перерізати трасу на Константинівку, зайти безпосередньо в міську зону. Очевидно, десь закупили 150 тисяч квитків на концерт до Кобзона і спішать до 23 чи до 24 лютого туди потрапити. Ситуація важка насправді, якщо без жартів, тому що противник має безліміт людських ресурсів, очевидно, кидає їх в бій безжалісно і, на жаль, має істотну перевагу в артилерії. Ну, а ми зі свого боку відчуваємо певний голод артилерійський, голод в БК. Це заважає працювати якісно, відповідно, чим менше працює наша артилерія, танки, міномети, тим ближче противник може підсунутися до наших піхотних позицій, відповідно, це приводить до збільшення кількості втрат. Але, якби місто тримаємо, приблизно це виглядає таким чином. Вночі йде артилерійський обстріл, авіаудари, зранку йде артобстріл, зранку їхня піхота насувається, намагається штурмувати наші позиції, там і лягає, потім вони трошки заспокоюються, і так чи кожен день, чи через день, хвиля за хвилою, йдуть піхотні атаки противника. Поки що ми їм не дали шансів зайти в цю частину міста, яку ми контролюємо, яку ми тримаємо. Нам бої надзвичайно складні, надзвичайно виснажливі, погода не дуже добра, бо в окопах зараз вночі холодно, днем все розтає, дуже багато болота, в день ти мокрий, а вночі ти перебуваєш на морозі, тому якби погодні умови дуже важкі для ведення оборонних дій. Ну і зрозуміло, що якби і люди вже на межі, тому що це щоденні бої без перепочинку, без якихось, якщо і не наступає ворожа піхота, зразу включається ворожа артилерія. Працюють мінометка, працюють РСЗО, авіаудари, тому дуже важкі бої навколо Бахмута, але місто тримається і противник несе просто величезні втрати. І фактично запланована ним атака стратегічна на Україну взимку, вона захлинулася, тому що в них от якесь вперте бажання хоч що-небудь взяти в Бахмуті. Пане Юрію, якщо таким чином складається ситуація, зрозумійте моє питання правильно. Можливо, як ви, як хлопці, ставляться до тимчасового стратегічного відступу, так, на більш надійні і кращі позиції, задля того, аби розкрошити їх там, де вони, в принципі, можливо, можуть зайняти нові позиції? Стратегічно Бахмут не відіграє якоїсь важливої, надзвичайно важливої ролі. За містом йдуть пагорби, висоти на тих пагорбах, заздалегідь обладнана дуже серйозна лінія оборони з бетонними дотами, з викритими траншеями, з виритими позиціями, вже підготовленими для артилерії, для танків. І очевидно, якщо керівництво країни і головнокомандування ухвалить рішення, то ми це будь-яке рішення виконаємо. З іншого боку, шкода будь-якого метра української території, бо туди, де приходить ворог, він приносить виключно смерть, розруху і знищення. І, на жаль, кожен будь-який успіх, навіть найменший, для росіян, він збільшує їхні апетити. Це, знаєте, так, дай йому пальчики відкусити, він руку по локоть відкусить. Тому ми маємо дуже складну дилему. З одного боку, українська армія не має в'язуватися в цю безжалісну м'ясорубку, яку нав'язує Росія, обмін людей на людей, масове таке людиновбивство. З іншого боку, ми не маємо здавати українські території, бо це наша земля, це наше місто, і ми розуміємо, що з приходом сюди росіян воно просто фізично буде знищено. Вони ще сюди не зайшли, а вже методично руйнують все, що тут є. Будинок за будинком, дерева, все, що є живе в Бахмуті, зараз ними нещадно знищується. Тому, очевидно, як солдат, я, звичайно, хотів би, щоб наша армія, наше керівництво берегло життя солдат, не ризикувала дарма і не в'язувалася оце в цю м'ясорубку людську. З іншого боку, я розумію, що не можна здавати
або дуже дорогою ціною варто, якщо і поступатися, то дуже дорогою ціною. Я бачу, що ми розумно ведемо оборону Бахмута. З одного боку, якби ми вже багато місяців працюємо як хвилеріз, як м'ясорубка для російської армії, з іншого боку, трапляються випадки, коли тактично українська армія відходить на інші позиції. В нашому підрозділі трошки якби інша філософія, ми штурмовий підрозділ, у випадку втрати будь-якої позиції, десь навіть в посадці, в полі, ми мусимо її відбити. Тобто ворог знає, і ми вже бачимо, як ворог оцінює наші дії нашого підрозділу, ворог знає, що він просто так не забере в нас жодної позиції, і тому він знає, з ким він має справу, тому ми працюємо так. Тому що, на жаль, росіянам не можна нічого здавати, розумієте? Їм потрібні пропагандивні ефекти. Вони захопили колись селище, маленьке містечко Соледар, знищили його перед тим, і потім фізично зайняли руїни, і тепер по всій Росії проводять пропаганду, ніби це так, як Київ за три дні. Тому, очевидно, Бахмут для них буде величезною пропагандистською перемогою. Більше того, зараз починається ця весняна слякоть, і, звичайно, краще тримати позиції в місті, де є асфальт, де є якісь, ще є якісь залишки будинків, ніж тримати її навіть на пануючих висотах за містом. Тому, поки є можливість, ми місто будемо утримувати, берегти. Це Україна, кожен метр української землі треба оберігати. З іншого боку, головне завдання української держави – зберегти українську армію. Бо буде збережена українська армія. Пригадайте, як довго росіяни захоплювали метр за метром Харківщину, і як швидко це все було відбито під час миттєвого наступу. Тобто нашою противагою цій ординській тактиці Росії, я вважаю, є маневрова війна, розривання їхніх позицій. В тому випадку, якщо ми збираємося, якщо керівництво держави і наше командування ухвалить рішення наступати на Донбасі, то Бахмут є хороше місце для наступу. Тому що тут є пряма дорога на Дебальцево, втрачена нами на початку 2015 року. Дебальцево – це ключова залізнична і автомобільна розв'язка, яка поєднує Донецьк і Луганськ. Можна було б розсікти це два угрупування. З Бахмуту йде дорога на Лисичанськ-Сєвєродонецьк. З Бахмуту йде дорога на Горлівку з флангу. Тобто, держава планує проводити наступальні дії на цьому відтинку, я місто утримував би. Якщо українська держава не планує проводити тут наступальні дії поки що, а буде зосереджуватися на інших ділянках, я би зберігав би армію, виснажував би противника і ухвалював би розумні рішення. В будь-якому випадку ми солдати, і не нам ухвалювати рішення, чи здавати, чи відходити тимчасово з Бахмуту на кращі позиції, чи утримувати місто. Наше завдання – якісно виконувати свою функцію. Якщо ми хочемо швидко повернутися додому, а ми хочемо швидко повернутися додому, значить ми маємо повбивати всіх, хто сюди прийшов до нас некликаний. І тому ми, як солдати, цю функцію виконуємо. Ми, як гранатометники, тут працюємо з гранатометів. Дякувати Богу, противник йде не криючись, йде великими масами. Це щось на зв'язок того, як ми бачили в Солідарі. По ньому дуже легко працювати, його дуже легко висліджувати. Тому є задоволення від тої роботи, яку ми робимо. Вперше ми тут пересіли на броньовані автомобілі. Нам позичили, тому що в місті вже не можна працювати з бандеромобілів, з пікапів, бо дуже багато прилітає осколків від різних снарядів, реактивних систем залпового вогню. І, звичайно, приємно їхати з американським гранатометом на американському бронетранспортері М113 і працювати по ворогу. Єдине, що відчуваємо певний снарядний голод, на жаль, інколи відсутність боєкомплекту, відсутність належної кількості боєприпасів не дозволяє більш якісно прикривати нашу піхоту. Бо ще раз зазначу, якщо ми можемо працювати, якщо працює мінометка, то ворога немає жодного шансу просунутися вперед. Якщо ми маємо обмаль боєприпасів, так як це є зараз, вся армія відчуває певний снарядний голод, і ми не можемо відповідати адекватної кількості артилерійських пострілів, тоді основний удар бере на себе наша піхота. В продовження теми хотів би процитувати президента Зеленського. Ви певні, що знаєте, про що мова. Хотів би, щоб ви прокоментували. Так, це не особливо велике місто, власне, як і багато інших на спустошеному росіянами Донбасі. Нам важливо його захистити, але не за будь-яку ціну і щоб усі загинули. Ми будемо воювати, поки це буде розумно. Росіяни потім хочуть продовжити наступ до Краматорська і Слов'янська, аж до кордонів Донбасу і до Дніпра, якщо зможуть. Ми чинимо їм опір, а тим часом готуємо наступну контратаку. В тому, що сказав президент,
власне, є і те, що є і можливість для тимчасового, підкреслюю, відступу на більш вигідні позиції. І останнє речення про те, що ми готуємо контратаку, говорить про те, що, можливо, ми і не полишимо, а навпаки будемо готувати контратаку і так далі. Якщо я правильно розумію. Ну, я ще раз зазначу, ми як солдати повинні виконувати накази. Це найголовніше для солдата на війні. Ким би ми не були перед війною, зараз наше завдання виконувати свої функції, довіряти своєму керівництву, довіряти головнокомандувачу Залужному, який має беззаперечний, величезний авторитет в українській армії. Звичайно, на жаль, наші сили не безмежні. Наш, наприклад, підрозділ вже 8 місяців безротаційно знаходиться на Донбасі. Очевидно, хочеш не хочеш, підрозділ несе втрати. Нинішнім складом української армії, яка перебуває тут на фронті, очевидно, наступ неможливий. Наступ буде можливий, якщо підтягнуться свіжі нові сили. Ми ж зі свого боку все робимо для того, щоб утримати позиції, втримати до того часу, поки не прийде заміна, або до того часу, поки не буде відданий наказ. Ще раз зазначу, що за спиною у нас висоти, підготовлені позиції, така величезна агломерація міська, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Вона вся, там позиції підготовлені ще влітку, там серйозні захисні споруди, тому яке б рішення не прийняла українська армія, ми його виконаємо. Але, звичайно, хотілося б, щоб ми вже почали виганяти ворога, бо ми бачимо, що оцей такий великий наступ, яким нас лякали, захлинувся вже на першій фазі. Наші побратими добряче зупинили ворога біля Вугледару. Ми просто в м'ясорубку перетворюємо російську армію на цьому напрямку. Вже, здавалося б, нескінченні вагнера скінчилися. Вже до нас знову прийшла кадрова російська, сюди проти нас працює кадрова російська армія і мобілізовані. Це зовсім не та армія, яка йшла на Київ в лютому минулого року. Це не мотивовані, не підготовлені, недобре озброєні солдати. Просто їх поки що є ще більше, і в них поки що більше боєкомплекту. От вся їхня перевага поки що.